У Харківській області триває боротьба з тіньовою зайнятістю та зарплатами у конвертах. Завдяки вжитим заходам у регіоні, з початку року фонд оплати праці зріс більш ніж на мільярд гривень. Детальніше дивіться далі. Тіньова зайнятість та зарплати у конвертах – це проблема не одного регіону, а цілої країни, говорять в управлінні Держпраці. Таке явище призводить до недоотримання коштів як у місцеві, так і державний бюджет. Крім того, робітники, які працюють нелегально, втрачають страховий стаж та соціальні гарантії. Перш за все, це його соціальні гарантії, це забезпечення відпустками, це забезпечення лікарняними у разі тимчасової втрати працездатності, у разі травми на виробництві, це відшкодування втрати працездатності, у разі нещасного випадку на виробництві, у разі якщо травмування привело до загибелі працівника, можливість відшкодування та отримання родичам загиблого відшкодування від держави. Традиційно неоформлених працівників виявляють у сфері малого та середнього бізнесу, говорить Олена Петренко. Серед галузей, де найчастіше фіксуються порушення – будівництво, сфера послуг, торгівля, громадське харчування. Заходячи там в великі супермаркети або в ресторани, ми бачимо, що суб'єкти господарювання поділилися на там 10-15 ФОПів, і неможливо з'ясувати, у кого з цих ФОПів працює працівник, оскільки працівник може не знати фізичну особу, яка надає йому роботу і допускає до роботи без оформлення трудових відносин, чи тим самим фізичні особи уходять перше від легалізації робочих місць та доходів і відповідно від сплати єдиного соціального внеску. Втім, роз'яснювальна робота та перевірки приносять свої результати. Тільки з початку цього року фонд оплати праці завдяки таким заходам зріс більше ніж на мільярд гривень. Якщо в січні, на початок минулого року, фонд оплати праці найманих працівників складав близько 4,7 мільярдів гривень на місяць, то вже в червні фонд оплати праці найманих працівників склав майже 6 мільярдів гривень на місяць. Крім того, в області склалася позитивна тенденція із зростання середнього рівня заробітної плати. Голова Харківщини Юлія Світлична проводить системну роботу, аби роботодавці збільшували виплати для своїх працівників. Це питання на особистому контролі губернатора. В січні поточного року середня заробітна плата по Харківській області складала 8029 гривень, то станом на 1.7 середня заробітна плата по Харківській області склала 9336 гривень. За перше півріччя на підприємствах Харківської області було проведено понад 300 перевірок, під час яких було виявлено і легалізовано працю близько 1500 робітників. Юлія Котелевська, Євген Сіріков, вечірні новини.